Медицина по-новому. В Україні реформують мережу лікувальних закладів. Згідно з рішенням Верховної Ради, медичні установи в кожній області поділять за категоріями. Лікарні, які отримують статус загальних, лікуватимуть пацієнтів не лише зі свого району, але й з інших громад за умови наявності необхідних пакетів медичних послуг, законтрактованих державою. Такі медзаклади зможуть обслуговувати від 50 до 80 тисяч людей в радіусі своєї досяжності. Кластерні медустанови надаватимуть допомогу хворим з більш рідкісними недугами на кшталт інсультів чи інфарктів. Приймати зможуть до 150 тисяч пацієнтів. Третя категорія – надкластерні заклади, які надаватимуть високоспеціалізовану допомогу мешканцям усієї області. Медичну мережу остаточно має затвердити обласна госпітальна рада, а до кінця року легалізувати уряд. У департаменті зауважили, в умовах конкуренції медзаклади зможуть переходити з однієї категорії в іншу. Ті ж лікарні, які не потрапили до цієї класифікації, працюватимуть без змін. Таким чином будується в державі спроможна мережа, яка забезпечує саме пацієнту, як пацієнт-орієнтована модель, можливість в будь-якому випадку отримати гарантовану державою медичну допомогу в безоплатному і в доступному способі.